Погнали. Егор Крид, блин, я вот оригинал песни, мне уже плохо от него становится. Пародия, это сейчас еще будет хуже. Я на секундочку. В общем, с сегодняшнего дня мы запускаем розыгрыш автомобиля. Дотя, ну что ты там, як ты там? Та нормально, нормально, в ютубе залипаю. А чё в тебе відео вимкнено? Тут на роботі поганий вай-фай. Мам, ну 100 раз казала, 4G від Київстар підключити, замінити сімку 5 хвилин. Зате інтернет літати буде. Я підключу, слухай, в мене сьогодні на роботі багато справ, ти лягай така, мама, сама, нічого така, ага? Не? Мене не чекай, окей? Окей. Давай, включай. Ты дорослая, малая, и туди уже достатньо лет. Но твой настоящий вік для усіх большой секрет. В твої годы мама с татом не авторитет. А ще у цьому віці в тебе на усе один ответ. Вони стрілять в інсту, вони відомі в тіктоке. Ти под російською папсу, тупо відкривають ротик. І нехай п'яне в гамно, помні, дружище, одно. Боже, борони, тобі із ними мутить, замислись на мить, адже вони. А чё, сейчас в клубы по фотке пускают, что ли? Вот я помню, мне приходилось под... Ладно. Детки, девки, малолетки, потом. Не играйся, светит пятилетка. Перед тем, як увірвати всю клуба, спит магазом, эти детки уже пахнули раз. Сердце едки, девки, малолетки, не играйся, светит пятилетка. Справжний вік за штукатуркою скривається. Що ще? Є? Металічний? Конечно, є! Стальні яйця! Куди поперлася у спар? Дівках, друг! Шо? Мені два пива! 150 гривень. Одно пиво. Я типа Антон. Я типа Вика. Вика секси-чика. Смешно, дико. Все мужики ублюдки. Все в мире проститутки. Ще розкажу тобі шутку. Як я задовбався це слухать. І нехай п'єце бухло, запомні, дружище, одно навіки. Як часи полож проб'ють, зразу до клуба прийдуть ці дівки. Серце єдкі. Опа, яка какая. Ти пізнаєш їх по колготкам сітку. Димыш, что-то резко было. Хакер, бро, спасибо большое за 200. Спасибо, бро, тебе тоже хорошего вечера. Спасибо. Переб'єш таку машину, ти повірь. Вона двіжує на танцполі, наче дикий звір. Лиш пригости її і піде за тобою. Ей, мала, какой тобі коктейль? Коктейль мені любой. А поїхали сьогодні в клуб? Геніально. О, ще мама з дочкою встретиться. Серце єдкі, самки на розвідки. Як ті гріці, збіжавши її з клітки. І в очах їх обличчя не погас. Іщуть у клубасах вони світ послідки. Серце єдкі, самки на розвідки. Я взагалі по клубам хожу рідко. Само собою вище, девочка прилична. Мені один джинтоник. А мені? Як обично. Серце єдкі, серце, серце єдкі. Ти граєш з ними в клубною рулетку. Зажигають на танцполі до утра. Скільки пацанів на вас потратили бабла. Ах ти. Доця? Мама? А що? Извините. Ти казала, що ти спиш? А ти казала, що ти на роботі. А ти казала, що заплатиш за таксі. А ти казав, що ти бізнесмен. А ти казала, що у тебе немає дітей. А, взагалі-то я не ребенок. Мені 16 на минуточку. А ти казала, що тобі 18. І казав мені батько договорок бажано Алики. А, о, а що це значить?
Підпишись на канал, чи що тут так? Мудрі слова. Опять ты. Эй, там же телефон был. Теперь придется снова занимать у них гроши. А який телефон? Семерка. Семерка? Уже 11 вышел. Ты очень умная девочка, да, 11. 11 дорогой. Так а наша купляти? Можна в конкурсі виграти. І iPhone 11, і ще багато різних призів. Конкурс? В якому конкурсі, Алю? Ну, не свой. Ну хоча б мой запиши. Ну давай, хоча б підвезу вас. На чому ти підвезеш? Дурачок! Прикольно. Ну, прикольно. Нормально.